Подробиці запитаємо Євгена Салтана, нашого кореспондента. Він зараз перебуває безпосередньо в Одесі і розкаже нам деталі. Євгене, я тебе вітаю. То розкажи нам більше про ось цю операцію і чи врешті не налякала вона одеситів. Так, вітаю, Олеже, вітаю, Марина, вітаю, Андрію. Дійсно, сьогодні зранку працівники ДСНС повідомили про те, що з 13 до 15 години в Одеському районі поблизу села Нова Долина будуть ліквідовувати боєприпаси, тому одразу звернулися до жителів Одеського району не панікувати. Я ось весь цей час знаходився у центрі Одеси і навіть не чув ось ці вибухи. До речі, зараз я ось на Дерибасівській, у самому центрі нашого міста. Як ви знаєте, з початку війни тут знаходилися захисні конструкції, але їх прибрали десь 3 тижні тому, і зараз можна вільно, спокійно собі відпочивати. Хочу сказати, що востаннє рашисти кошмарили наше місто 9 травня, тоді після 10-ї вечора 7 ракет запустили по Одесі, в результаті чого знищили торгівельний центр, також одна людина загинула та 5 тяжкі поранення. Відтоді ситуація є більш-менш спокійною, навіть не так часто вже лунають повітряні тривоги, як це було ось до 9 травня включно. Тим не менше, загроза з моря залишається. Є повідомлення, що рашисти з окупованого Криму, з Севастопольської бухти, вигнали у море усі свої носії ракет, тому є напружена ситуація в Одесі і в нашому регіоні. Щодо Придністров'я, то за повідомленням оперативного командування «Південь», ситуація на кордоні з невизнаною республікою є стабільною та контрольованою. Студія. Женю, а чи можеш ти підбити, так би мовити, імпровізовані підсумки за тиждень, яка там була взагалі ситуація на Одещині впродовж останніх ось цих кількох днів? Наскільки окупанти взагалі частіше почали бити по півдню України? Ну, якщо взяти відрізок з 9 травня по сьогоднішній день, то все в області і в Одесі більш-менш спокійно. Так інколи спрацьовує система ППО, яка збиває чи то ракети, чи то безпілотники. Звичайно, напружено все було до 9 травня, особливо ось 8 і 9 числа, коли рашисти гатили і по області, і по самій Одесі. Зараз, на щастя, все більш-менш спокійно, але тим не менше одесити, як то кажуть, не розслабляються і постійно ось в такому напруженому стані, в очікуванні чергової повітряної тривоги і в очікуванні, можливо, чергового прильоту. Студія. Женю, вдячні тобі за інформацію.